спочатку заставка, а потім ми, бачите, а Калина не верба. Доброго ранку, п'ятниця сьогодні, нарешті дочекалися. Валера весь в зеленому. Це все, що ти хотіла сказати нашим прекрасним глядачам в п'ятницю зранку? Ну що, шановні глядачі, сьогодні, якщо ви налаштовані обговорювати побитого Шуфрича, чи там махінації Махніцького, не буде цього, не буде. День без політики ми влаштовуємо кожної п'ятниці. І дай нам Бог не згадати сьогодні жодного разу, жодної тієї зарази, яка нам не дає ні спати, ні їсти, минулої п'ятниці жити. Ти згадала, нічого страшного тобі за це не було. Окрім того, що я з тобою поза кадром не розмовляю жодного дня. Жодного дня, останні дні. Без політики в ранкових курасанах п'ятниця, але не означає, що буде нецікаво, друзі. От я вас запевняю, буде цікаво. Можна розкажу новину, яка мене здивувала на ніч? А ти можеш закрити очі і розказати закритими очима? Ну так мені ж треба дивитися і показувати, це треба візуалізувати. Уявіть собі, що в невеличкому російському місті ви зараз, апетит ваш покращиться. От дивіться, в центрі Екатеринбурга проведен обряд жертвоприношення. Надіюсь, що устраню... І тут прізвище, ви бачите, яке. Ми ж день без політики. Устраню якогось Порошенка. Да? Якогось, він так. каже. Так? Подивіться. Ізвісний екатеринбурський магістр магії вуду Антон Сімаков взриває українську повістку дня. Що там відбулося? Коротше, цей магістр от, зробив обряд вуду по відношенню до нашого керівника головного, якого ми любимо, поважаємо, наділили його повноваженнями. Ой, ой, ой. Так, потім до другого керівника, ти знаєш, у якого така зачіска, як в мене, і до жінки ім'я, в якої, як у тебе. Юрі. Правильно? Без політики, о, я ж сказав. Так. Да? Без політики, да? Розумієш. От, і він же ж провів обряд цей в центрі Екатеринбурга, відсік голову півню. Ну, то таке вже, знаєте. Але що здивувало? Мені хотілося подивитися на коментарі російських громадян. Отже, перше повідомлення, звичайно, ганебне. Але далі потім починається. Больной чоловік на всю голову. І без цього все очевидно. Далі піднімайте, будь ласка. Тут цікавий. От людина написала, придурок, бачиш, все зрозуміло, придурок. Ви то, за чим це пишете і фото розполагаєте. Ну, тут неважливо. Із-за таких, як этот мах недоділений, ходять міфи о том, що Росію населяють дикарі і варвари. Птічку жалко, петух пострадав. Ну, питання не в тому. Я хочу сказати, щоб оці всі троє людей, які я перерахував, спали спокійно. Оскільки я одразу обдзвонив своїх. Ти відробив цей... Це не я відробив. Я просто силою думки відпрацював, і тепер мах і магістр знає, що йому робити з цією проблемою, яка до нього повернулася. Олексійович, Володимирівна і Петрович можуть спати спокійно. Сподіваюся, що буду представлений до державної нагороди. Бачите? Або хоча б маленької премії. Петро Олексійович, не забудьте. От ми знайшли іще один метод, як потрапити до партійних списків. Валера, вже не пізно, встигну, вже не пізно. ЦВК вже закрилася. Так що, виявляєш, екстрасенси з державними нагородами. З державними нагородами? Раз. Як же ж вони висіти будуть, якщо там в тебе завжди тахікардія? Ти можеш так же зробити? Ні, Валерочка. До речі, інформацію про груди в третьому відділенні. Бюстгальтер, нововведення українських дизайнерів, бюстгальтер з відеокамерою прихованою. Це Валера, прекрасно. Це ти готуєшся до старості, коли в тебе відвиснуть теж груди і будеш. В старості? Так. Це коли я стать зміню чи що? Іди до дошки. Іди я до дошки. Підійшла до дошки для того, щоб вам показати короткий туристичний маршрут чоловіка, який п'ятницю зібрався йти додому. Як він йшов? Що йому заважало? І нарешті, наскільки швидко він своєї цілі досягнув, ми побачимо прямо зараз. Увага на екрани. Thank you.
Девочки, держите ваших. Сегодня ж пятница, день без политики. Виловлювати потрібно. Ой, прекрасний. Ты знаешь, у меня было пару раз такое. Было? Ну, пару раз. Я пытался в дупло попасть. Головой, серьезно. Чи є дупло хоч було, вибачте. Дятла. Да, дятлове дупло. Ну, не вийшло. Ну, було таке. У кожного чоловіка, добре чоловіка, в жінок таке трапляється. От якщо жінки вже так GPS в них збився, то... От мені цікаво, як жінки зараз відреагують на оцей сюжет. І чи напишуть вони хоч що-небудь подібне про своїх чоловіків на номер 067-215-66-66. Бо ви думаєте, якщо ми сьогодні про політику не будемо говорити, то вам обов'язково буде про що писати. Тим паче, ми то в ході завжди нашої програми даємо вам можливість написати. Писати не тільки щось хороше, а ще й щось погане. Гатіть, пишіть. Добре, попереду вихідні, як би там не було, вони вихідні, зараз осінь золота, будуть якісь, що ти пропонуєш мені зробити на вихідних і нашим глядачам? От що осінь ти пропонуєш? Золота, я просто дивлюся знову на твої кросівки, а вони нічого, так, нічого не виконують, окрім функції доїхати додому і доїхати до роботи. Ну, нічого. По-перше, кажи правду, ці кросівки дійсно мої, я їх вдягаю сам, я приніс. Та зараз історія про те, як він їх замовив. За скільки він їх замовив? Ні, не замовив. При чому тут? Я бігаю в них, стрибаю, ходжу. І де що? Де ж ти стрибаєш, зайчик? На біговій доріжці. Бо дивися, як депутат Заєць будеш в задньому проході, як говорив Іван. То вже моя тема, де я з Зайцем буду стрибати, в якому проході. Що ти пропонуєш? Я ще пропоную піти в похід, Валерчика. Ми колись що з істориком, з нашим, з Віталієм Миколайовичем, ходили по місцям бойової слави Богдана Хмельницького. Тими курганами прекрасними. І що ти пам'ятаєш от з того? Ну, що ти пам'ятаєш? Хлопці зібралися хороші. От чесно, передовики з усіх з усього району зібралися. Віталій такий гарненький. Потім я з ним раз зустрілася, ну, і добре, знаєш, і добре, що. Ну, я завжди знав, що дівчата ходять в походи, тому що там гарненькі хлопці. Я тобі чесно скажу. Останній в поході я був 1986 року в таборі «Піонерські зорі», де зараз тривають там бойові дії, да, на «Веселій грі». Я тобі просто хочу сказати, я не розумію походів. От тоді, чому ти їх не розумієш? Я тобі не заради жарту от зараз кажу, шановні глядачі. Петь, сидіть возле костра і петь о том, як в ньому підгоріла каша. Ну, мені не по приколу, ніколи було. Назвіть кострами сині ночі. Ні, ну так, ну, Юля, ну дивися, пікнік я розумію. Я а чесно, голубі летять над нашою зоною, ми і таке співали. Ой. Так ви можете співати все, що завгодно, і ти дібілка, я дурак. Я знаю, що це... Ой, хлопці, знову неприховано рекламу. Ти хочеш, не віриш мені? Директриса нашого каналу співає і знає цю пісню, вона ж туристка, до речі, я тобі хочу сказати. Четверта категорія, так щоб ти знала. Четверта категорія? Четверта категорія. Це ти зараз Олі про це говориш, що в неї четверта категорія. Я з тобою посперечатися можу, на Еверест може йти. Друзі, от чесно вам скажу, Юля, ми будемо сьогодні дійсно вас заохочувати. Я не люблю походи, але буду вас заохочувати піти. Можливо, у нас сьогодні будуть експерти, які скажуть, ребята, це класно. От тури вихідного дня я люблю, пікніки з випадковим засинанням на природі. І правильно, потім же ж ти ж знаєш, що чим закінчується ця програма. Ти лізеш до дупла, до білки, до дятла, до ще до комусь. Ну, а ви куди лізете? В палатку і дивитися, де красунчик спить сам. Сказати, я так замерзла і мене ведмідь кусає. Можна з тобою полежати? Та не тільки, а на природу подивитися. Валера. Ну, першу тисячу піднятись, другу, третю. Добре, у нас прекрасна сьогодні тема. День без політики, ранкові курасани, приєднуйтеся, пишіть тупому, чому варто йти в походи на вихідні. А можливо, не варто йти в походи. Якісь цікаві випадки, цікаві історії. Юля Крапівіна вам сьогодні вручить два квитки до міського транспорту міста Києва. Два жетони на метро. Два жетони. А ти знаєш, от класно буває подорожувати в метро. Теж момент, щоб проїхатися по всіх лініях київського метрополітену, по всіх. Щоб от ніхто використати, не роб... використати будь-яку можливість, так оце, безкоштовний проїзд. Ага. А я думаю, що нічим не гірше. Можливо, стільки вражень буде прекрасних. Але ж, повідомлення жодного немає. Хто перший отримає повідомлення, тому Крапівна передасть вітання. Але ні, є. Четвертий місяць... Ні, ні, це не отсюда. Це звідси. Добрий день. Що там? На цьому закінчилося. Вибачте, тут про програму сьогодні, про головне. Ну, я не буду про це говорити. Сьогодні ж ми без політики. Але в будь-якому випадку, що починається похід вихідного дня? Юля, що починається похід вихідного дня? Ну, потрібно маршрут, як мінімум, скласти. Потрібно не обмежуватись топографічною тупістю. Маршрут який? Маршрут ти складаєш, куди ти збираєшся поїхати, так, правильно? Так. Ти визначаєш мету подорожі. От у тебе, наприклад, мета подорожі – побачити кого? Симпатичних мальчиків. Для чого?
Як для чого? Для єдиніння з природою. Єдиніння з природою. Так. Добре. Окремо чи разом? Спільно? Ну, це треба вже... То вже такий момент. Як піде? Значить, зрозуміло. Ми спочатку зрозуміли, для чого нам цей маршрут, для чого нам поїздка потрібна. Чи голова, щоб відпочила, правильно? Mm-hmm. Чи тіло, щоб відпочило, чи те і інше. Чи просто з'єднатися з природою, от і все. Потім, розробка маршруту важлива? Розробка. Дуже важлива. І що розробка маршруту? Ну, потрібно тобі кілометраж знати, знати обов'язково, де ви там зупинку будете робити. О, от мені товариш розповідав, як вони планують. Вони планують, що першу частину маршрута вони йдуть пішки. Ну, переважно обмаль використовуючи транспорт, якщо це короткий маршрут, так? А потім вже назад так підраховують, щоб повернутися на транспорті. Так набагато легше, бо люди втомлені, у них немає сил. Так, них... ну це комбінований тур називається. Комбінований. Так. Ну, ми ж йдемо в тур вихідного дня, якщо ти в п'ятницю зразу. І ще вони як роблять? От вони в п'ятницю їдуть, добираються до місця, потім у них іде пікнік, там мається на увазі багаття, все вони розводять, засинають. А наступного дня вже дивляться, як це сказати, мальовничі пагорби. Прокидаються о 12-й чи о 1-й? Ну правильно. От дивіться, добре, маршрут повинен проходити в максимально гарних місцях, обов'язково. Повертатися ви можете вже будь-якими місцями. Добре, якщо, ну, я вже сказав про те, що повертатися краще, чим транспортом назад, правильно? Я тобі розказую, який був 86-го року в поході останній. Ну, так ти що ж ти так якось розказуєш? І це легкий маршрут, правильно? Ну, це легкий маршрут. Я ж про легкий маршрут і говорю. Ні на Джамалунгму ж ми будемо подорожувати. Ну, спорядження. От про спорядження. Отут вже цікавий момент. От цікавий момент. Тому що це вже не так вже й дешево. Хоча, якщо брати в оренду або в друзів своїх, то це, можна сказати, копійки вам обійдеться. Я взагалі от вважаю, що якщо це маршрут вихідного дня, потрібно лише зрозуміти, на чому ти будеш спати, чи то голос земля. Ну правильно, якщо я неправильно кажу, ти мене виправляй. Або ти що береш, каремат який-небудь, так, рюкзачок. Або спальні мішки. У мене рюкзак мій на всі випадки життя. В принципі, я з ним зараз от можу йти в похід. Вже легко, тому що там завжди є все. І на чому поспати, і чим вкритися. Ти і... ще скажеш, що конкретно там в тебе? І що не потрібно вживати? Ну, кружка залізна, що ще? Кружка залізна є. Айпед. Ніж. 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 Є у мене ніж? Я не знаю, ти є, сам ніж. Себе запитуєш. Ручка є, вугілля на випадок отруєння. В тебе вугілля є, так? Активоване, так, я більше тобі скажу, капсули спеціальні. Все зрозуміло. Фільтр є, щоб водичку можна було пити з калюжі. Та обов'язково. Що ти? Звичайно, виріб номер один обов'язково має бути. Для чого? От, наприклад, напальчники ти зараз в аптеках не купиш. А тут ти взяла, раз порізалася, чи хтось руку порізав, чи голову, хопа. І все, у тебе не тече нічого. Тобто частково аптечка в тебе є і в цьому. Ні, в ну правильно. А ти що береш? Помаду. Так. Плойку треба обов'язково для того, щоб... Що? Туфельки потрібно обов'язково. Черевички взяти. Змінне взуття. Тому що... А можливо, ввечері почнеться дискотека, Валера. На грязюці? Під пів-солов'я. На багнюці? Чому це на багнюці? Ми виберемо хороше таке місце, скалисте, на якому можна танцювати. Я, от у мене відряджень багато було схожих на от подібні походи. Я скажу тобі чесно, взуття – оце фішка номер один, щоб ноги були в теплі. Так ми ж бусом їздили. Ні, бусом то ми їздили, а скільки ми разів заблукали, то вже інше питання. Валера, ну знаєш що, якщо ви сіли, випили, а потім збилися з карти, то це ваші проблеми. Друзі, наші проблеми. Пишіть, що потрібно взяти в похід вихідного дня, тур вихідного дня. І чи може він стати реальним відпочинком на випадок, коли треба голові дати відпочити. Без політики смотреть вас неинтересно. Мені нравится ваш сарказм і стёб. А без этого нудно. До понедельника. До понедельника. До понедельника. Валера всіх обзвонив, а мне так і нет твоего звонка. Юль, ти мальчик или девочка? Я не пойму. Вот напиши, пожалуйста. Валера, или буде там... дуже погано, якщо ти зателефонуєш у січні, июлі. Потрібно було июлі, або давай хоча б в жовтні. Будь ласка, продовжуємо тему. Так, що, спальний мішок, Валерочка, треба обов'язково його брати. І дуже добре, якби він був не такий, знаєш, не вузенький, щоб ти міг розвернутися в ньому. Ну не бери найменше. Так. Краще використовувати мішок на застібці, блискавка. Пам'ятаєш, як в кавказькій пленниці, щоб можна було бац і закрити, і не бачити твоє обличчя. Ти знаєш, прикольно спостерігати, як людина, яка ніколи не користувалася спальним мішком, так? Починає в нього залазити. Це бомба!
Я тобі чесно скажу, востаннє, коли ми їздили там на дачу, немає. Ми спали на вулиці в спальних мішках. І що тобі хочу сказати? Один товариш прокинувся, я повертаюся. Валера, покажи, як дивися. Ти залазив. Ні, ну спального мішка немає. Ну, а він прокинувся, дивись. А у нього тут бік, Юля, бік відкритий повністю, розумієш? Отут бік відкритий, холодний, замерзлий, коротше, він захворів. Спальний мішок, ти залазиш в нього, правильно? Розстібаєш, потім застібаєш, натягуєш, затягуєш, і ти вже в спальному мішку. Ти хочеш, щоб я тебе там залишив? Ну, приблизно можна подумати, що це у нас спальний мішок. Катерина, але я не думав, знаю. Що... Ні, ну, заради приколу, дивися. Федя, тільки сядь вперед голову. Ой, та ну що, я вже не поміщаюся. Ні, ти чуть-чуть вперед нахилися. Отак. Отак. Ну, якщо у вас немає дійсно спального мішка, то нахили голову. Боже, як приємно. Якщо у вас немає спального мішка, візьміть спальну сумку. Ану, я підніму тебе. Боже, яка ти жирна. Ох, навіть я пауерліфтер не можу тебе підняти. Так, все, пауерліфтер. О, оце тур вихідного дня. Засуньте дружину, чи там коханку, чи кого завгодно. На плече вони закинуть, можна. Дай руку. Все, вилазиш? О, Господи. О, там же у нас був реквізит. Ну не топчися, там же ж моя шапка Крапівіна. Ну добре, такі вже речі. Там виріб номер один. Коротше, ви зрозуміли, що потрібен обов'язково спальний мішок. Якщо спального мішка немає, то можна використати будь-що, аби туди можна було залізти, вкритися чи навіть листячком накритися. Константин Завадський зараз подивився, мабуть, і зрозумів, що нам до туризму дуже далеко. Константине, заходьте, будь ласка, до нас, професійний турист. Заходьте, а куди ж ти будеш садити, Костянтине? А зараз, Валерочка, швидше постав мені, будь ласка, для гостя стілець. Поспілкуємося з вами, як все-таки правильно збиратися і що потрібно обов'язково з собою взяти, тому що ми пройшлися лише по двом пунктам, аби поїсти, аби поспати. Костянтине, ви отак от, ви завжди до походу готові? Я ну, це, ну, походний одяг дуже зручний і він постійно, ну, пристосований для того, для постійної ходьби, і тому я дуже часто ношу деякі походні речі. Як це називається? Яку це назву має? Це називається, ну, така назва Softshell називається. Вона вже, ну, якби, це спеціальний матеріал, який використовується в походах вищих категорій складності, коли ми йдемо дуже високо, піднімаємось в великі гори на висоту там більше там 3000 метрів. Це дуже теплий матеріал, і він, по-перше, теплий, і по-друге, він дихає. І не пропускає вологу, так, наскільки я розумію? Ні, він не пристосований для того, щоб пропускати вологу. Він пристосований для того, щоб зігріти тіло. От для чого люди йдуть в похід? Я вам чесно скажу, я не іронізую зараз. Ваша історія, так, з чого почалася? Ну, моя історія почалася ще з школи. У мене був тренер, батьки мені віддали, сказали, ну, займайся чимось, от туризм у тебе буде. Я пішов до тренера, і він провів мені любов до гір. Ми ходили спочатку Крим, Карпати в школі, а потім вже, коли я пішов в інститут, в туристичний клуб наш, я почав ходити в великі гори, це Кавказ, Алтай і так далі. Ви були на Кавказі і на Алтаї? Так. Ну, ви розкажете про це. Ну, добре, от що є, ми говоримо про тури вихідного дня переважно. Що в них такого, що люди туди пруться? Яким чином там можна відпочити? Ти ж втомлюєшся, ти преш весь час, щось готуєш, робиш, ніякої цивілізації немає. А в кожного своя історія, знаєте. Кожен йде за туром, ну, типу, до природи. У кожного, ну, якийсь свій потяг є. Хтось хоче побачити гарні місця, хтось хоче гарної компанії. От ви казали, що починається турпохід. Турпохід починається не з маршруту, а з гарної компанії. Тобто збирається гарна компанія і вже під, ну, якби, от ця компанія от собі вибирає гарні. От в нашому туристичному клубі є, в мене дуже багато друзів, і ми разом збираємося, кудись ходимо, навіть походи вихідного дня і так далі. Гарна компанія. Валерочка, так. Ну, компанію можна зібратися і не для того, щоб піти у похід. А мене все ж таки цікавить, яка найвища вершина у вашому арсеналі, тому що я прекрасно пам'ятаю, що є там однотисячники, двохтисячники, трьохтисячники. Ви вже говорили про три. Але все ж таки, де ви конкретно побували, якщо говорити про Алтай? Що вам сподобалося і найвища вершина, яку ви підкорили? Ну, давайте я вам про Алтай розкажу. Це я був в минулому році в горах Алтаю. Дуже, дуже класні, дуже гарні гори. По-перше, що мені сподобалось, там карпатські ліси і одночасно високі вершини з льодовиками, з стрімкими скелями, з гірськими річками і так далі. В цьому році я був
в горах Паміру в Киргизії. Ого. Так. І там найвища вершина – це 6143 метри. Нічого собі. Слухайте, ну для вас, я зрозуміла, це певний свого роду наркотик. Скажіть, будь ласка, от коли ну, 6 тисяч – це вже, мабуть, один із максимумів. Що найвище ви плануєте в майбутньому там підкорити? І що далі? Вже ж 9 немає, 10 теж. Куди ж лізти далі? Насправді я не гонюсь за висотою, як знаєте, там 6 тисяч, потім 7, потім ще кудись. Мені цікаво ходити в гарні походи з гарною компанією і бачити щось нове. І щось цікаве для мене. Які небезпечні моменти були в вашому там туристичному арсеналі, якими тим не те, щоб можете гордитися, а можете попередити про те, що може очікувати? Ну, по-перше, в горах дуже потрібно зважати на погоду, тому що погода, от, наприклад, в нас таке було, що от ми йдемо, дуже жарко, класно, всі роздягнулися, сніг навколо, сонце світить, а потім півгодини проходить і нас накриває туманом, так само йде сніг, дуже холодно, і нам потрібно зупинятися, ставити нашу палатку, і щоб нас не замило там десь. Так, і харчування. Я так розумію, що все ж таки, ну, я дивлюся на вас і розумію, що все-таки харчуєтесь ви в походах мало, але змістовно. Скажіть, будь ласка, там же ж існує вже підтверджений факт, що дуже важко готувати їжу в умовах, скажіть, висоти саме високої. Як з цим справляєтесь? Що берете з собою в походи, що рекомендуєте обов'язково брати? От Валера, він голодний завжди. Якщо ми говоримо там про Крим чи Карпати Україну, то в нас можна готувати на звичайному вогнищі, або якщо ми ходимо взимку, то можна готувати на пальниках, використовуючи звичайні наші каструлі, які в нас є вдома. Коли ми йдемо в високі гори, там температура кипіння води, як ви знаєте, нижча, і тому продукти там готуються набагато гірше. Тому використовуємо так звані автоклави, тобто в яких тиск, не знаєте? Я автоклави ні, не знаю. Спробуй їжу з автоклави. Були випадки, коли люди, скажімо, губилися в місцях мінусової енергетики? Ні, такого на моєму... Не було такого? Було. Ні, я вам скажу, що от бачите, було. Оце ще один аргумент, не ходи. Але потім знаходилися і все було добре. Я хочу вам сказати, це временний портал. І найближчим часом ви можете також потрапити во временний портал. От ви людей заохочуєте, ходіть в походи, ходіть, а люди губляться. Бачите, навіщо це робити? А треба ходити з людьми, які знають, куди йдуть. Ну, ви ж теж знали, куди йшли, а во временний портал все одно попали. Оце дуже небезпечно. Дівчата, навіщо все ж таки, от, якщо не зараз як професіонал говорити, а взагалі такі аматорські тури вихідного дня, для чого туди йдуть дівчата? Чи дійсно, щоб знайти щось там? З дівчатами ж цікавіше ходити, тому ми їх беремо з собою. Так. Що співати веселіше, так я розумію. Да. Ну, іноді беремо гітари з собою в походи, це теж дуже класно. Особливо, якщо це походи вихідного дня, якщо це десь близько, тут біля Києва або... Поблизу Києва, де можна конкретно зібратися і з хорошою компанією відпочити не в туристичному поході, короткому? Ну, дивіться, є під Києвом масив, в Житомирській області є масив Дениші. Це буквально 120 кілометрів від Києва. Там дуже гарні скелі. Я був там. Були? О, там дуже класно, там річка гірська тече, і там можна покупатися, полазити, гарно відпочити. Ми там, наш клуб дуже часто туди виїжджаємо, там дуже часто відпочиваємо. Ми коли останнє туди приїхали, 3 години йшла похоронна процесія, і ми за нею їхали. Трошечки не пощастило, а коли приїхали туди на скелі, там була знімальна група, і все було перекрито. Там часто знімають які-небудь фільми. Друзі, дякуємо. У нас в студії був Костянтин Завадський, професійний турист. Яка у вас категорія, до речі? Четверта. Четверта категорія. У мого кума теж четверта категорія, але він не був навіть, він не знає ті гори, де ви були. Так що купуються іноді категорії також. Сережа, здай четверту категорію. Реально, четверта категорія в пацана, він далі, ніж Говерла, нікуди не ходив. Дякую вам, Костянтин. Я вже ходила на Говерлу, дякую. Ну, не знаю, чи переконали, чи не переконали, але є люди, які дійсно це люблять. Люблять відпочивати на природі, полюбляють ці тури вихідного дня. Але ж ми сьогодні говоримо про туризм. Якщо я не люблю, то варто спробувати. До речі, в наступній студії я вам розповім про таку річку, про яку я раніше вам розповідав, точніше, вона називається «Переродження». Це коли в турах вихідного дня такого ж самого люди себе закопують. Хто на 2 хвилини, на 20 хвилин, хто скільки може, а хто на цілу ніч. І так, оце, я так розумію, це твоє, Валера. Ходити ні, а от закопайте мене, будь ласка. Ні, ти йдеш в будь-якому випадку. Тобі просто, от бачиш, ти кажеш ні.
От треба спробувати. Я ж не кажу, що я не піду в похід. Я кажу, я спробую. А от переродження, як воно робиться, для чого воно робиться, от повірте мені, в наступній студії я вам розповім. А поки що потрібно смс-повідомлення. Однажды з сусідом купили по 10 кілограм карасей. Класне, смішне сообщення. До сих пор не пойму, зачем. І пішли в тур похід, так? До сих пор не пойму, зачем. П'яними були, до сміху було. А, це до того сюжету, який ми показали. Так? Ребята, поздравте учителей. День учителя. Це правда сьогодні день учителя? Я знаю, що сьогодні день посмішки, а день учителя хіба. Сестра, ти дивися зараз, напиши, це правда, що сьогодні день учителя? Ну, він в неділю святкується, але взагалі сьогодні так данину всім вчителям по всій Україні принесуть якусь. Повідомлення є прекрасне. Андрій Сідельников зірвав концерт Валерії в Лондоні через Україну. Є ж хороші люди, виходці з Рашки. Я радію, що ще одна українофобка пролетіла. Ну, це ж не політика, правильно? Нормально. Поход – это здорово. Сміна обстановки, екстрім, приобретення навиків виживання, самооцінка. Будь ласка, напишіть, тому що його потрібно терміново відправити хоч якийсь похід ненадовго, і дружина відпочине, і синочок, і знімальна група. Хоча в понеділок Валера треба бути на роботі. Это 90% мужская суть. Наверное, о походе речь идет. Не смешно. Я отличница, 5 детей. 2 вот таких было. Живу только для детей. Жаль, страна не оценивает это. Ой, стільки повідомлень за вчорашній день було цікавих. Від наших різноманітних політиків так хочеться прокоментувати. Ну, у нас же сьогодні день без політики. Друзі, в наступній студії про переродження, про спортивний туризм. І насправді є багато українців, які цікавляться спортивним туризмом. Слухайте, найголовніше, в нашій студії сьогодні ми розпалимо багаття. І не турбуйтесь, будь ласка, директора каналу ТВАЙ. Що із сірниками ми вже навчилися себе поводити. 8.26, трішечки почекайте і знову до нас. Валера, ти або зателефонуй і Юлю. Або знову він прийде до нас. Він написав, що вже Юра, але я Юра. Напиши, хто ти, що ти, звідки ля, щоб я розумів. З анонімниками, ти ж знаєш, я не спілкуюся. Можливо, ми знайомі, Юрчик. Друзі, ранкові курасани дочекалися. В нас сьогодні день без політики, а так важко дійсно працювати без політики. На політиків завжди можна послатися, можна завжди пожартувати з них, відправити куди-небудь. Відправити їх куди. От, до речі, у нас є 9 найнебезпечніших маршрутів. Ми туди хочемо якраз і відправити Кабінет міністрів або той мільйон чиновників, які поки що обгризає, об'їдає і залишає від бюджету тільки шкаралупу. Я пошепки скажу, знаєш, що мене здивувало? Що зараз відбувається реклама певного кандидата на всіх радіостанціях, навіть діджейських, і використовується та ж сама система, яка використовувалася ще за часів минулого керівництва, розумієш? І я з'ясував, що лише 150 людям військовим був наданий статус учасник АТО. 150, Юля, тисячі, ти уявляєш, на сьогоднішній день. 150 лише отримали. Їм потрібно доводити, що вони там. Все. Більше, це ж не політика, правильно? Це не політика. Політика – це відправимо. Брехло. От є примарна печера Пави в США. От туди вас загнати б усіх. І живіть своїм котлом, варіться як хочете. Ну, повідомлення у нас є, що найцікавіше. Що ми сьогодні взагалі вам пропонуємо? Ми вам пропонуємо зібрати хорошу компанію. Ну, Валеру не беріть, бо ви бачите, з нього ніякого. В дупло буде рватися, потім до білок, і все. А я вам пропоную взяти рюкзачок. Дівчаткам по 12 кілограмів, хлопчикам по 18 кілограмів. А саме така, так відрізняється в кілограмах рюкзачки. Візьміть, палатку візьміть, хорошу таку, багатомісну, щоб надихали і тепло було, не так, як у квартирах у київських. І йдіть. Ідіть в похід, хоча б на короткий термін. Ну, чесно, Валера, я тобі хочу сказати, що я зрозуміла, що походи – це моє, не тільки тому, що там симпатичні чоловіки, так, але ще і тому, що можна подивитися на природу, ти розумієш? Природа тобі багато дає, не тільки отам зелену футболку, Валер. Якщо ви хочете поєднати приємне і корисне, та вам необхідно на вихідних, ви встигнете, в принципі, недорого, відправитися в селище Крнево в Сєвєрній Боснії. Не в Південній, а в Сєвєрній Боснії. Поки що почекай, в Сєвєрній Боснії, в Сєвєрній Боснії. Там живе така жіночка прекрасна Хава Кебіу. От, Хава Кебіу. Її назвали кращим офтальмологом за її, щоб ти думала? За її версію. За її довгий язик.
77 років. Що там відбувається? Ось подивися. Оце око людське, так? А оце язичок. От я вам це в Боснії знаходиться. Ця жіночка вже 40 років допомагає людям позбутися очних хвороб за допомогою свого язика. Вперше вона відчула свої здібності, коли була дитинкою. Маленького братика щось потрапило в око і там різало. Вона облизала. Він попросив. От вона облизала. Потім вона зрозуміла, що щось відбувається. До неї всі приходили родичі. Потім наступний був чоловік її, а врешті-решт вона зуміла довести науковим способом, що її облизування допомагає від алергії, від сухості, втомлення глаз, втомлення очей, кон'юнктивіта і навіть очну гіперінтензію лікує. Розумієш? І навіть зменшує симптоми катаракти. Ти розумієш, у мене проблеми конкретні із зором. Проблема основна, чому в мене немає чоловіка, тому що я, в принципі, чоловіків не бачу особливо, якщо я знімаю лінзи. Це ми колись із офтальмологом жартували, що ні вона не може знайти, ні я собі. Так от, Валера, сядь. Ти така маленька, а ти ж сьогодні без підборів. Без підборів. Я хочу що? Я хочу розповісти про маршрути. Хто тобі сказав, що я Валера? Ти ж мене не бачиш. Тебе немає? Немає. Залий тобі очі, так? Слухайте, що я б хотіла розповісти? Про маршрути, які пропонує Україна. От якщо говорити про найвищі вершини, я одну здолала, була в цьому році в Карпатах. Прекрасне місто. Місце. Похід в Карпатах на Чорногірському хребті 5 днів, Валера. Ну це, звісно, що з п'ятниці по неділю ти не поставиш собі галочку, що пройшов. Але якщо говорити про цей похід, 5 днів, 59 кілометрів, 0 гривень, Валера. По вартості. І якщо говорити про складність маршруту, то вище середньої. Хоча, знову ж таки, що іще є на цьому сайті, звісно, що ви можете зайти і дійсно подивитися, що вам потрібно для того, щоб зібратися в похід. Кількість там одягу, кількість їжі, кількість взагалі, кількість учасників, яку пропонують, взагалі, складність. От, чотириденний похід, дивіться, чотириденний, чотирибальна зона з 5 балів, від 2 до 13 осіб. Ну, насправді, в Україні складних маршрутів не існує. Все це обмежується висотою наших гір, тому, в принципі, ми не підпадаємо під якісь складні маршрути. От, тривалість походу 0 днів. Довжина маршруту 51 кілометр. Розумієш, ти, напевно, вдома сидиш і ти відчуваєш, що ти вже там в поході. Слухайте, якщо, наприклад, про той маршрут, молода про який я вам говорила, найвищі вершини, це похід в Карпатське, по Чорногірському хребту. Цей маршрут проходить по Чорногірському хребту найпопулярнішим місцем українських Карпат. Починаєте звідки? Є прекрасне в Прикарпатті село Кваси. Приходите туди. А потім гора Петрос, вона дуже, до речі, поряд. Коли ти виходиш на Говерлу, таке враження, що дуже поряд гора Петрос. Але насправді потрібно ще 4 вниз кілометри спуститися, потім ще 6 вверх, і там уже буде Петрос. Ти сліди Ющенка бачила на Говерлі? Сліди Ющенка не бачила, а сліди сміття дуже багато там. От, ви спочатку на Петрос. Петрос 2 кілометри 20 сантиметрів, 20 метрів. Говерла, ми вже пам'ятаємо, 2 кілометри 61 метр, а потім озеро Несамовите. Досить теж цікаве місце, щоб його обов'язково відвідати. Потім гора Гребенескул, 2036. Гребенескул. Гребенескул. Ні, так, якось так. Обсерваторія, гора Піп-Іван, Чорна гора, 2028 метрів, і Дземброня. І все, це село Дземброня і Івано-Франківськ. Дземброня я чув. А я пропоную ще, якщо ви, наприклад, пішли в цей тур, в похід цей, так, 3 дні, от ви відчуваєте, що немає у вас сил. Це 5 днів. Змініть маршрут і пойдіть туристичний тур шинками Прикарпаття і Закарпаття. Оце найпрекрасніший тур, який може бути. В принципі, спати ночівлю вам надасть будь-який місцевий мешканець, з яким ви будете сидіти. Або... А там, глядиш, ще й самі якийсь новий маршрут відкриєте. Головне, обов'язково дійти до фінальної точки, де буде приходити ваш потяг. Все. Декілька разів я це використовував. І ще від мене рекомендації. Якщо все ж таки ви бачите, що є зелений маршрут і є синій маршрут, не вигадуйте дійсно свій п'ятий червоний маршрут, тому що він, як правило, може дійсно закінчитися не на
найкращими спогадами про те, як ви ходили в туристичний похід, чесно. Добре, ну, може закінчитися навпаки нормально. Давайте подивимося огляд, який сайт, який пропонує тури вихідного дня. Отже, дивіться, тривалість один день, перелина середньовіччя, короткий подорож у замок Родомисель, 245 гривень. Але тільки цим, ну, тут розписується, що де. Львів, Золота Підкова, Почаївська лавра. От, 4 дні, автобусний тур, вартість 1350 гривень. Дороговато, дні виїзду тут стоять. Чигирин, Суботів, Холодний Яр. Прекрасний тур, я знаю, що я їздив в такий тур, компанія пов'язана з словом «Україна» пропонує 360 гривень. От, починається 25.10, 23.11. До речі, можливо, я поїду. Прекрасний тур. Асканія Нова плюс Кам'яна Могила. Ти була на Кам'яній могилі? Ні, не була. Я ні в Асканії Новій, ні на Кам'яній могилі. 890 гривень. Лише 2 дні, Юля, подивися. Тобто, якщо не турист, ну це можна поєднати. У мене вже свій туристичний маршрут. Сьогодні стартую із Південного вокзалу. Романтичні вихідні в Парижі. Лише 440 гривень. Зупиніть, будь ласка. Але в українському Парижі. Що вважається? Чернівці. Місто Чернівці. Абсолютно вірно. Я там був. Ой, слухаю, позавчора ж провезли головного лікаря. Такий йому туристичний маршрут врештували по центру міста. Знаєш, якби в нього бабки забрали, це да. А так прокаталися, а з грошима він залишився, то вже питання в іншому. 6 днів ми пропускаємо, 1 день. Переяслав-Хмельницький. Хто з киян останній був в Переяславі-Хмельницькому? Ти мені скажи. Це прекрасне місто козацької слави. Ну, фонтан, зрозуміло, не будемо говорити рекламу. Вінницький фонтан, 790 гривень. 1 день чи що? За що те, щоб подивитися на фонтан 790 Валера, гривень? Валера, я тобі говорю, про, ну, це не настільки вже туристичні маршрути, це вже, знаєш, розрекламовані ті туристичні фірми, які на цьому заробляють. А ми ж можемо ще запропонувати зайти у соціальну мережу, знайти там групу тих, хто водить у турпоходи, і піти з ними фактично безкоштовно. Абсолютно вірно. Будуть тільки витрати на підготовку, на добирання. Так? Говерла рафтінг. Дивися, 2 дні. От тобі туристичний маршрут. Пішки. Ну, рафтинг це, знаєш, це все-таки для вже битих туристів, не тих, хто тільки вирішив сьогодні. Ні, так там є для початківців. Чого? Я в Бразилії, он, посадили, штовхнули і поперли. Розумієш? От все дуже просто. 650 гривень лише. Говорила рафтинг, що тут такого? Перлини Волині, будь ласка, 3 дні, а тут подорожче щось, Волинь дороговата. Шацькі озера, там занурені. Ну там просто довший маршрут і 3 дні. Валі. Біловежська пуща, подивися, ну це дійсно позаповідь. Батурин, гетьманська столиця. Батурин, реально крутяцька, історію розкажу, як ми їхали до Батурина. Ми зібралися, поїхали від району відділу освіти. Але що найцікавіше, от українці, вони себе обов'язково покажуть у всіх проявах. Іде сніг, іде дощ, ну ми вже в кінці осені їхали туди. А саме туди, в Батурин, в гетьманську столицю, мав приїхати Віктор Ющенко. І відповідно, дощ, кладуть асфальт. Вот такі от калюжі по барабану. Я пам'ятаю, хотіла сфотографуватися на фоні Батурина і спертися на, скажи, на освітлювальний такий стояв. Ну що, ну дуже гарний. І я якраз така ж підійшла, і воно як. Ну, одним словом, так, вони його просто не зафіксували. Пам'ятаю, як травичку зелену розкочували спеціально для того, щоб приїхати. Коротше, потьомкінські деревні. Але що тобі хочу сказати? Ну, реально круто. От зараз відновлювали саме цю фортецю, яка там стояла раніше, там, 200-річної давнини. Реально дуже круті палаци, які потребують негайної, там, скажімо, підтримки з боку держави для того, щоб вони залишалися не руїнами, а... От і підтримали, бачиш, підтримали... Разовий асфальт, разовий електричний. Віктор Ющенко так і не приїхав туди. Що тобі хочу сказати? Ти сказала про те, що в Україні складних туристичних маршрутів немає. Саме високої складності. Так. Так, але є світові. От давайте запропонуємо вам, можливо, хтось захоче поїхати. Дивіться, Непальський круговорот, трет длиною в маленьку жизнь. І так, друзі, наприклад, як Харки, Хайкем 4950, як Харки 4018, відстань 10 кілометрів, набір висоти 932 метри. От що відбувається. Дивіться, тут саме складне із питання висотою до сих пор я чувствую. Ну, тут, тобто люди вже пишуть про те, як вони долали цей маршрут, от як вони його проходили. Непальський круговорот. Хто був в Непалі, у мене Настя, художниця, кінохудожниця, була там, говорить, що в Непалі прекрасно.
равно, что там важно, в Непале нужно иметь провожатого, который тебя будет провозить по этим тропам. Ну, как правило, там высокая вартість цих маршрутов, насправді, Валера, на цих маршрутах, по сути, вони і заробляють хоч що-небудь. От дивіться, Ликийская тропа, Гайнюк, Мавикент, прекрасное название. 2-12 октября люди предлагают, 8 человек набирают группу, проводник Константин Клинов. Куда не достали сосен, корявые руки, плети, белые камни, слоны, сгрудились, словно дети. Все читаю, вот. Все, и навіть вещи. И еще смотрите, поход на Кавказ, 30-ка, 9 дней, длительность 100 километров, всего $250 за 9 дней, Юля. За 9 дней. Сложность легкая, место отправления Краснодар. Здесь сложнее, понимаешь? Хотя, в принципе... Для не хочется. Еще давайте один посмотрим. Поход по Грузии. Вот, это ближе для нас с вами. Вот, 9 дней. Ну, ничего страшного. Можно откосить от работы или уволиться на 9 дней, а дальше вернуться. 9 дней, длительность 75 километров. $250, сложность средняя. Место отправления Кутаиси. Место прибытия Кутаиси. Вот, и стоимость тоже простая. Поход в Абхазию. В Абхазию тут украинцев, наверное, там сейчас встречают. 113 километров, $250, средняя сложность. Из Адлера. Маршрут. Ну вот прекрасно. Смотрите, слушай, какие краевиды. На 9 ну, дней. От я більш ніж впевнена, що враховуючи, що Абхазії потрібно теж заробляти хоч якісь кошти, а не від Російської Федерації. Тому вони, думаю, дуже толерантні до тих, хто приїжджає і до них, для того, щоб відвідати ту чи іншу місцевість. Чесно. Попробувати нужно. У мене є знайомий, який свого часу за рік вдома був лише 6 місяців. Ще інші 6 місяців він був у походах. Дружині від цього, звісно, що було дуже добре. А вона дуже сумувала за ним. Цікаво от мені, скільки вдома не був свого часу Богдан Горобець, інструктор із спортивного туризму, якого хочемо прямо зараз до нас і запросити. Богдане, доброго вам ранку. А з ким сумувала твоя подруга, коли не було чоловіка? Вона не сумувала, в тому-то й справа. Доброго вам ранку. Скажіть, доброго. Будь ласка, все ж таки, тривалість маршруту найбільша для вас, найтриваліша, скільки була? Я ходил в поход с самой большой тривалостью 22 дня. Вот. Это был поход на Алтае, ну, в принципе, на Кавказе. 22 дня мы ходили в поход. Чего так всех тянет на этот Алтай? Что там такого удивительного есть? Это одна из самых красивых таких природных образований. Там, что самое интересное, ледники, как бы три цвета представлены. Ледники, озера и ну, зелень вокруг. Такого очень редко где встретишь. Вот еще в Грузии все найти есть. Но там это очень красиво. То есть ты в лесу еще, а потом через там, 2 часа ты на ледник выходишь, на снег. То есть вы идете туда только для того, чтобы увидеть эту красоту своими глазами. Ну, то есть основная цель какая? Или проверить себя. Раньше говорили в советское время, я иду, чтобы проверить себя. Для чего вот вы ходите туда? Ну, именно я занимаюсь спортивным туризмом. Конечно, я ставлю какие-то амбиции перед собой. Это преодоление каких-то сложных перевалов и вершин. И, конечно, вот, вот в таких маршрутах, как вы говорили, можно увидеть это все люди, которые вот без определенной подготовки могут увидеть эту красоту. А вот чтобы залезть подальше, там еще наиболее красивее нетронутая природа, вот я вот хожу для этого. То есть... Так, а теперь, будь ласка, Богдане, розкрийте нам секрет, потому что до вас у нашей студии был Костянтин Завадський, он профессиональный турист, и я так понимаю, может быть инструктором. А вы говорите про то, что вы у нас все же таки спортивный инструктор. Инструктор, правильно? Угу. Инструктор зі спортивного туризму. Так, яка різниця між вами? Ну, как бы, я сдал экзамены, то есть я уже руковожу группами, которые вот водят спортивных туристов, таких как Костя Завадський. Угу. Тобто у вас є якась певна ліцензія, яка зобов'язує вас забрати людей з одного місця і привезти їх на те ж саме місце, звідки ви їх забрали? Да, да. А що нужно здавати для того, щоб стати спортивним інструктором? Это надо пройти курс занятий, определенные лекции, практических занятий, и потом сдать экзамен, который вот Федерация спортивного туризма Украины разрабатывает. Это сложный какой-то экзамен? Вы идете в какую-то подорож, чи як це можно сказать? Да. Вот по бытовой категории, дивіться, я Юлі казав, є 4 категории, здається, туризму, да? В туризмі. 4 категории. У мене є кум, який має 4 категорію. Так, 4 категорія, за що вона надає? 6 категорій. 4-та, що це?
це за категорія? От якщо говорити про горний туризм, ну давайте про пішохідний, чуть проще. Це треба пройти кілометрів 200 за якийсь проміжок часу. Вроді би за там, 15 днів. 200 кілометрів за 15 днів по горам. Ага, перша категорія? Перша категорія – це всі можуть пройти туди зразу. Це 130 кілометрів за 7 днів треба пройти. Це прекрасно. Друга? Друга – це 160 кілометрів за 10 днів. Тобто по відстані. А шоста категорія – це що? Шоста – це більше 300 кілометрів за 20 днів. Ну, там вже дуже складний рельєф і так сказати. А, 300 кілометрів, тобто 20 кілометрів десь в день, 30 кілометрів потрібно проходити в день з складним рельєфом, так, ландшафтом. Так, да, ну і ви як інструктор можете зараз порадити тим українцям, які, можливо, вже зараз переконані в тому, що потрібно після роботи брати рюкзак і йти в похід, з чого потрібно починати? Потрібна якась фізична підготовка, мати якусь базу для того, щоб зібратися і піти. Не так, як Валера, випити з друзями, а от туризм. Я советую как бы начинать бегать, не надо там сильно бегать, ну хотя бы там 5 километров вот там раза в 3 в неделю пробегать, и тогда вы сможете пройти вот первую категорию сложности, поход без проблем, или посетить вот эти туры, которые вы показывали. То есть... Добре, і я так розумію, що у вас все ж таки вже є складені групи, які з вами підкорюють ту чи іншу вершину. Чи ви берете й новачків? Тому що з новачками працювати, я більш ніж певна, дуже весело. Є ті, хто ниє, є ті, хто хоче прямо зараз на першому кілометрі спуститися вниз, а ви не маєте права їм дозволити йти, тому що ви взяли певну групу. І маєте довести або вперед, або з усіма спуститися і залишити того нудилу. Да. Ну, лично я как бы тренирую уже слаженный коллектив, мы уже тренируемся 2 года, и как бы следующий год мы хотим пойти по ход 4-й категории сложности, вот, а я буду вести. А, но такие, есть, конечно, набор для новичков, но ими занимаются другие люди, и они их учат, вот, и потом они идут в единичку. Как вы поступаете с теми, кто ноет, мне интересно? Мы вы их сбрасываете вниз и заводите за угол. Ну, что происходит? Мы с слаженным коллективом. Вот мы очень долго общаемся друг с другом. И потом, конечно, уже наступает такой психологический момент, что ты не можешь ныть, потому что это все друзья у тебя. И ты как же ты вот так... Богдан, вы все время улыбаетесь? Вы удивительный спортивный инструктор? Или вы бываете серьезным? С таким бы я пошел. Им не можно, тогда, когда складный момент в маршруте, им потребно посміхатися обов'язково. Як вартість маршрутів, яка? От, безпосередньо той, який ви поведете, наприклад, скільки 20 днів це буде, ви сказали? Ні, це буде менше, в залежності від району, в який ти полетиш, тому що основна стоїмость – це перельот. Вот. Скажем так, питание где-то 60 гривен в день обходится. И плюс... Навіть за кордоном? Навіть за кордоном, да. Мы покупаем все продукты в Украине и летим туда. Вот. Ну, я водил поход 3-й категории сложности в этом году в Грузию. Нам обошлось 3500 на 17 дней. Это с перелетом? Это с перелетом, с людиной. Что вы відвідали? Мы вот начинали с Кутаиси, потом ехали в горы. Там район такой Сванетия. Это очень такой старый, автентичный район. Там сваны живут, эти грузины настоящие. Ну, мы пройшли там поход вот, по перевалам вдоль Кавказського. Тобто переважно спілкування там багато під час походу. Да, так, знають люди про Україну, що вони там допомагають, не допомагають, чи навпаки намагаються заробити на вас. Так, до речі, чи потрібно платити за маршрут? Нет, за маршрут не надо платить, ну, если только не посещаешь какие-то заповедники, в которых нельзя. Но в Грузии с этим очень просто. Мне очень понравилось, на самом деле, Грузию, всем советую. Там очень ждут и прямо с распростертыми объятиями там, говорят, о, украинцы, конечно, мы вам поможем и так далее. Богдане, скажите, будь ласка, а як же ж розподіляється той чи інший набір необхідних речей, які потрібно брати? Тому що у кожного є свій рюкзак, але я розумію, що в когось одне лежить, в когось інше. Як розподіляється? Есть такая должность у нас, вот есть руководитель, а есть должность за ответственность за снаряжение. Он думает, кого же так распределить в зависимости от физической нагрузки, чтобы не было вот какого-то перевеса или перекоса. Вот. Ну, девочкам мы, конечно, даем намного меньше, чем мальчикам, чтобы они, так сказать, насколько килограммов меньше девочкам вы даете? Примерно где-то в зависимости... Ну, короче говоря, хотел сказать. Вес мальчика, половину веса мальчика. Половину? Даже может меньше. Богдан, ваша мечта осуществилась? Вы видели снежного человека? Нет, не видел. А снежного Януковича? Снежного Януковича? Сванетті, не видели? Ищите Сванетті Януковича. Друзі, у нас був Богдан Горобець, інструктор зі спортивного туризму, який заохочує нас подорожувати, йти в дальні тури і не боятися цього. Звичайно, з професіоналами. Богдане, дякуємо вам. Можливо, колись до вас приєднаюся, тим більше за 3 тисячі на 17 днів. Прекрасно. Приходіть. Бачите, а ви тільки гроші не платите. Ми продовжуємо. Я ж обіцяв розказати про
таку штуку, як переродження. Так, обряд переродження. Я тобі коротко розкажу. Або його ще називають ініціалізація. Де твоя лопатка? Ти ж хотів мене вже давно закопати. Це фактично той же самий похід. Що відбувається? Коли мені сказали, що я буду закопуватися в землю на певний час, я був в шоці. Тобто виривається така домовинка, уявіть собі. Ну, от, довжиною, звичайно, як домовина, а глибиною десь отак приблизно. Ну, сантиметрів від 80 до метра. Отже, ти лягаєш туди, тобі проводять туди трубку, підкладаєш щось, не підкладаєш, це вже твоє бажання і в залежності від погоди. Потім накривають тебе хмизом таким, так? Палицями різноманітними, потім зверху поліетилен і насипають землі. Виявляється такий пагорб. Коротше, далі дуже цікаво. Це в лісі все відбувається. Скільки ти втримаєшся? В ідеалі потрібно там перебути цілу ніч, Юля. А потім, врешті-решт, самому звідти вилізти. Оце найцікавіше. Люди, от таких емоцій, людина переживає такі емоції один раз в житті. Я не буду розповідати, які це емоції. Подивіться, переродження, будь ласка, на вихідних ці тури проводяться, можна це зробити. А у нас, Крапівна, я зараз як мапочка за тобою побіг до цього багаття. А чому, я не знаю, я побіг до цього багаття. Все, слухай, є примарна печера Пави. Ти знаєш, прийшли тільки до багаття таке, щоб ніхто не чув. Є примарна печера Пави. 400 метрів глибини. Так от я пропоную туди кабінет міністрів із Арсенієм Петровичем. Глибоко. Там дуже багато таких мілких печер, де вони можуть, по суті, жити. Недовго, правда, але складний дуже маршрут. Дуже, реально, небезпечний маршрут. Туди хочеться відправити весь політикум нашої України. І згіб гітари жовтої ти. Машу Клюк треба в похід. Машу Клюк в похід треба. Не в нічні клуби, а в похід. Невеличка пауза, і Марія Клюк з новинами буде в ранкових курсах. Не в ранкових курсах, окремо з новинами. Та гаси вже це багаття, давай, пішли, бо зараз пішли бо в палатку, зараз пішли в намет, пішли в намет. І намет, намет. Не хочу. Спасибо тебе, Мария Клюк, за актуальные новости. Это «Ранкові курасани» и сегодня день без политики. И еще более актуальные новости в «Ранкових курасанах». Дякуємо всім тим, хто нас дочекався. От скажи, важко без політики. Реально важко. Такі у нас голови. Про політику можна поржати, десь дістати з кишені якусь шуточку, якусь нібито правдиву інформацію. А тут доводиться говорити про туризм, про те, що людям потрібно на вихідних взяти щось, згрібти в свої сумки чи рюкзаки і піти на природу, з'єднатися з природою, як вони можуть. Правильно? Так, ти ж як мусиш, так і єднаєшся. До чого цей капелюх? Ну, ви не раз мене називали відьмою, тому потрібно зробити останній, що, Валера, звіт зробити за місяць вересень про зроблену роботу. Ти не відьма, у тебе копчик не подовжений. Якби у тебе копчик був подовжений, це перша ознака. Волосся в тебе біле, да не відьма ти відьмака. Ні, ти вурдалак, а то вже... То різні речі. Друзі, ще година ранкових курасанів з перервою на дуже актуальні новини. Хто у нас сьогодні ще буде вести новини? Хто у нас ще? Аліна Мазур. Дуже люблю, як Аліна веде новини. Прекрасно начитує, прекрасні завжди свіжі новини, тому дочекайтеся. Слухай, новини. Путін зробив росіянами Януковича, Азарова і Пшонку. Так ми ж без політики домовилися. Я не політичні новини. От я хочу сказати, що мене ж завжди цікавлять новини. От Крапівна, я тобі хочу сказати, що найближчим часом ти зможеш скористатися ноу-хау. Яким? Це бюстгальтером з прихованою відеокамерою. Це актуальна новина. Вони вже з'явилися в продажі. В Україні також. Єдине, що відмінність Японії, вони з невеличкою такою камерою. Ну, звісно, у нас тут, ж маленькі груди. А у нас тут здорова камера така стає, от як у нашого оператора. Ну, неважливо. Але поки що, це поки що. Дивіться, для чого це робиться? Ну, от жінки деякі, вони стурбовані. Скільки поглядів в день вони отримують щодо себе? Чи до обличчя, чи до грудей? Є. Ну, от, наприклад, жіночка йде, все гарно, вона спостерігає, вона зробила декольте. І от вирішили допомогти жінкам порахувати, скільки хто дивиться. Отже, дивіться, будь ласка, на цей чудо-виріб, який ви зможете зовсім скоро придбати в магазині у Сараули. От дивися, вставили їй камеру, бачиш? Так. І вона пішла, поперла. І оце рахують, на лівчику вони рахують очі. Чоловік, жінка. Два. Бачиш? Ну,
Тут просто все зрозуміло. Бачиш, от чоловіки, вони приховано трошки стріляють, да? А жінки, от вони, якщо вона вже дивиться, то вона вже подивиться. І все подумає про твої груди, все, що думає. Чоловік такий дивиться, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Миттєвий погляд, але вона в будь-якому випадку, навіть якщо у тебе прекрасні груди, будь-яка жінка скаже, фу, як це мерзко, пошло, як це ніяк. Але, от дійсно... 27 разів. 27 разів подивилися. От уяви 37. Собі, скільки на твої подивляться, твій прогноз? Там що ж тут дивиться? Федя, давай в понеділок Крапивіні камеру поставимо. Я зараз поставлю. На вихідні дні. Хай походить отаку здорову. Отаку. Візьму я потім верболузу або ломаку і вам вставлю. І ми тобі сьогодні і поставимо, всім. Будеш на спині спати і нормально. Якраз в поході і назбираєш. Але ще для тебе новину можна? Актуальну давай, новину. Ще, можна? Ще. Актуальну новину. Дивіться. Ситуація страшна сталася на кордоні Детройта і Канади. Що там відбулося? Під час проходження митного контролю поліцейські звернули увагу на великі випуклості у одного чоловіка. Ну, в принципі, де було конкретно випукле? Конкретні випуклості спостерігалися, дивися, спостерігалися нижче пояса. Ну, з цим вони могли ще змиритися. Да? Бувають різні випадки нижче пояса, спереду і ззаду. Але ж і в районі ніг, і плечей. І вони підійшли до хлопця, кажуть, його звали Джон Тенбол. Вони кажуть, Джоне, що у вас там? І, коротше, але найбільше, що їх здивувало, коли підійшла жінка поліцейська, в районі випуклості почали ворушитися. Вони зробили контроль певний, огляд, і виявили у цього Джона 57 черепах. Коротше, Джон прив'язав до себе 57 черепах. Просто взяв, прив'язав скотчем. Але в чому фішка? От здавалося б, навіщо? Він що, збочений, що йому масажі? Я думаю, він спочатку сказав, ні, сказав, що масаж. Але потім вони з'ясували, що одна така черепашка коштує при перетині кордону від 1300 до 1500 доларів. Уяви собі, скільки на ньому було бабла. Розумієш? 100 тисяч майже. І причому з'ясувалося, що він був здивований. Він каже, я вже раз 20 переходив так кордон, вас мої випуклості не турбували. Тут затурбувало вас. А тут ваші черепашки були, скажи, не одномісячні, а двомісячні, тому і... Йому сказали, що просто поліцейський, який його доглядав, митник, був гей, тому він і виявив все. От така ситуація. Так подарував би йому одну черепашку, б заспокоївся. Як вам наш один день без політики? 067-215-6666. Як ви збираєтеся провести свої вихідні? Будь ласка, пишіть нам і критикуйте, подобаємося ми вам без політики чи не подобаємося. Ну, ми вже б бачили, що вам дуже б хотілося, аж серце надривається, почути про когось із них. Але давайте відкинемо їх в бік. Була б можливість, то взагалі б відкинули. Далеко так. Одне будеш якийсь... читати щось? Що я буду? Я був я... В Фейсбуці ніхто Фейсбук? Не пише. Бачиш? Та йди ти, Валера, іди он на велосипедну трасу Скельмер у Республіку Ірландія. А я зараз все-таки прочитаю. Тур походний не ходив. В тур походи не ходив. Були легкі прогулки на 40-50 кілометрів. Валерій Новіков. Нічого у вас такі, знаєте, прогулянки. Валера, це ви так просто посварилися з кимось і вирішили прогулятися. Так, Зоя Коломіць. Юля, ви казали, що ваш похід обійшов в 0 гривень. Ви Bear Grylls харчувалися, мабуть, личинками і під кожним кормом, а добирались до Карпати з Києва пішки? Так, Зоєчка, чекайте. Я розповідала про те, що ми сіли в електричку, і це був дитячий наш похід ще в школі. Сіли, вона, скажи, в Оліївці, приїхали на станцію Зелену, а потім ніжками. І ще. Селяни, вони те, що вирощують, вони вважають, що це майже безкоштовно. Хоча за це потрібно теж рахувати кількість витрачених сил і так далі, і тому подібне. Тому, можна сказати, майже безкоштовно ми пройшли. Це було дуже давно, десь, Валерочка, в 99-му чи 2001-му. Ти була в поході? Ти була в поході? От мене головне питання, чому вона, я боюся йти. Скажи, будь ласка, чи дійсно от, всюди хіди туристи кажуть, що мурахи, коли вони там ворушаться, це приємно чи неприємно? Валерочка, якось, вибач, не було в мене там мурах, тому не можу розповісти про ці враження. В голові я мав на увазі. Mm-hmm. Юля, сонце! Сонце, Юля! Так. 203-я абонентка. Сонце. Не спіши, дочекайся кохання. Все інше, виховання, соціальний статус, фінансовий стан, значення немає. Вона вже на пенсії буде чекати. Така жінка може полюбити, але, напевно, не знаю я, не знаю. Поки що питання. Ребята, ви вспомнили Дениші.
Там альпинисты постоянно, речка есть и рыба тоже, но там есть и монастырь, в котором разрешают позвонить в колокола, говорят, в лечебных целях. А день учителя — первая суббота октября, то есть завтра день учителя получается, Валерочка, правильно? Валерочка, все правильно, завтра моїй мамі знову потрібно якийсь, а я ж купила подарунок. І моїй сестрі треба привітати. Так, Чигирин, Суботів, Холодний Яр, дуже зацікавило, давно туди хочу. Всі читали Холодний Яр та Залишенець? Залишенець у мене лежить, чесне слово, почала читати, не дочитала на даний момент. Скільки? 360 гривень? А на якому сайті дивились? Героям слава написала. Так, для мене побіг від цивілізації і природи. Небо, зв'язні, утро бодріє, костер кастріє. Светлана Панчук. Все правильно. У прошлом году случайно попала... Ой, слухайте, розкажу історію. Ми ж наче дійшли до певного пункту, а вчителів зібралося дуже багато. Це, знаєте, розкриє таємницю, як святкують День вчителя в туристичних... Це жесть. Ой, набухаються вчителі. Ранкові курасани проти. Я перший раз в житті бачила, щоб... Ті історики, яких я знаю по олімпіадах, по правознавчим якимось олімпіадам, як вони співають, як вони потім не можуть піднятися о 7 годині ранку, тому що вони тільки лягли десь приблизно о 6. Перший раз я бачила, але вчителі прекрасні. Так, в прошлом году случайно попала з туристами на Гаверлу. Случайно. Угу. Слухайте. Все было хорошо, весело, но тяжело без особой подготовки. А еще запомнился молодой человек по имени Ярослав, который всю ночь возле костра пел гимн СССР. С первого куплета до последнего. Он не спустился вниз, наверное. Так, этим не давал спать. Я злилась страшно. Ярику, привет, Ольга Кругова. Слухайте, моя мама теж хотіла в цьому році вийти на Говерл. Але я кажу, ма, треба йти вверх 4,5 майже кілометри. Вчителька теж. Так, вчителька. Ну, мабуть, теж хотіла якісь нові враження. Я кажу, ма, може не треба? Вона каже, ну як не треба? Та кажу, ти взагалі в одних шльопанцях, вибачте, і навіть кеди не взяла. Нічого, каже, я посиджу під Говерлою. Пішла вона не на Говерло, а пішла вона на озеро Несамовите. Нічого страшного, все побачила, що треба. А я пройшлася і хочу сказати, що потрібно обов'язково брати з собою теплі речі, незважаючи на те, що ми були. А в липні місяці, Валера, реально дуже холодно. І, скажи... Там не холодно, там просто перепад температур, напевно. Це навіть незважаючи на те, що ми потрапили ні в дощ, ні там в досить прохолодну частину, але все ж таки от було холодно. Не люблю походи, максимум на вихідні. Щоб одну ночь спати в палатці. Люблю нормальні туалети і умивальники. Хто ж не любить? Хоча в нічних розмовах у костра є своя романтика. Танюшка Мясникова написала. Танечка, спасибо. Ще прочитаєш потім сообщення, я прочитаю. Хочу анонсувати гостя з удовольствием. У нас були інструктора по туризму, професіональному туризму. Друзі, якщо ви хочете з'єднати приємне і полезне, пожалуйста, у нас в гостях буде керівник начальної програми «Київський легіон» Святослав Стеценко. Ви знаєте, що зараз останнім часом розповсюджені програми вихідного дня, так, коли прості громадяни будь-якого регіону України можуть приїхати і отримати без підготовки початкові навички чи поводження під час бойових дій, там партизанські якісь навички. Так, екстремальних ситуацій. Тобто, там є такий елемент і туризму, так, і військової підготовки. Святослав Стеценко про це розкаже, буде дуже цікавий гість. Я на це сподіваюся. Якщо, Валерчик, привіт, раджу дизелем, дизель-поїздом, Ярем Черахів, тунелі, ще з часів Австрії, мальовничі місця, мандруєш до зрічок, спостерігаєш побут як прикарпатців, так і закарпатців. Роман з Броварів написав. Реально, Валера, саме найкрутіший маршрут. Виявляється, австрійці набагато краще будували мости і ці тунелі, тому що радянських часів мости вже всі накрилися мідним тазом, до сих пір стоять австрійські. І ще, реально круто. І ще одне, там новий тунель будують, друзі. Ви не чули про це? Мало хто чув. В Україні в Карпатах будують новий тунель. Старий тунель виходить вже з ладу, його будуть там тримати. Ну, новий тунель будується, в це вкладає Україна гроші. І Європа також. Ребята, не політичний вопрос, но очень интересно мне стало, Юлька. Ребята, поднимите вопрос закупки газа. При каком давлении 40 атмосфер? И продажи его населению 0,25 атмосфер. А разница 15 атмосфер где? Пишет наш зритель. От дійсно інтереснейший вопрос. От чому вони за цей газ. Цікавіше питання, чому до сих пір у нас лічильники не ставлять на газ? Валера, чому не ставлять? Не ставлять на опалення оце. На ось це опалення. На опалення, вони опалення конкретно. Дивися, Лін, я чому проводжу це? До того, огляд преси, ми будемо сьогодні оглядати туристичний журнал. Я не буду казати його назву. Ой. От, фактично...
оскільки у нас сьогодні тема туристичного маршруту переважно українського, да, оглядати тут ну небагато що можна. Весь журнал присвячений європейському туризму, світовому туризму. Про Україну лише одна стаття на 141-й сторінці. На 141-й сторінці. Ви не робите журнал. Вона називається «Тернопільщина. Майбутнє минулого». От подивіться, який товстий журнал, і одна лише стаття. Кременець, Бережани, Бучач. Три міста Тернопільщини такі схожі, такі різні. Я так і не визначився, яке мені сподобалося найдужче. Будь ласка, почитайте. Чудові дійсно місця, але от не дуже приємно, що переважна більшість статей розповідає про, наприклад, 31-ша сторінка. Подорож в Фінляндії. От хочу вам сказати, я був в Фінляндії. От фінам респект. За що? От у них вважається, що основний сезон зимовий. Але вони зробили так, що і літній сезон вони роблять дуже насиченим. Так? І влітку до них приїжджає багато туристів. Хоча переважна більшість це пов'язано з риболовлею. Ну і просто... Та нічого. З риболовлею. Тут можна половити отакі тенети на лосося стоять. Да? І переважно отакі тенети. Ти можеш половити лосося. Але і в нас ти можеш половити цього лосося. Хоча заборонено в річках на Закарпатті ловити лосось. Але ж ми прекрасно знаємо, що закон можна обійти будь-яким шляхом. Слухай, Валера, ще ж нам у нас сьогодні були хлопці, і Костянтин Завадський, і Богдан Горобець, а не розповідали про те, як у горах приймають, скажи, ходять в баню. Ти знаєш як? Як? Беруть поліетиленову плівку, її натягують, роблять такий парничок, наче, а всередину ставлять нагріте каміння. Наливають зверху, от коли воно тушиться багаття, наливається на камінь, на камінчики водичка, і пара, і ти помився в воде. І вони сидять і дивляться, як ви щасливі дурочки на камери знімають, як ви паритеся там миєтеся. От прикольно. Хлопці, молодці, я вам аплодую. Це, бачите, хлопці, туристи, це людина, яка ніколи не ходила в походи. Але ж, друзі, гора Хушуань. Хушуань. Назва вже вбиває. Якщо ви наважитесь, я не буду перекладати це назву Хушуань, тому не що треба, назва страшна. Цвіточна гора. От дивіться, височить на висоті лише 2 кілометри. Але в чому там фішка? Подивіться на цю фотографію. Юлічка, уяви собі, місток завдовжки 60 сантиметрів, здається, так? Хитка дерев'яна, ну от хиткий дерев'яний місток, він опоясує всю, в принципі, гору. Люди мають триматися, бачиш, немає ніяких поручнів. Ой-ой. Ти уявляєш собі? Люди тримаються тут за випадкові гвістки, дюбіля, цвяхи, тріщини. І от людям потрібно здолати оцю от гору і пройти на вершину. Я тобі хочу сказати, що от у мене знайомий ходив, каже, все життя прожив заново, і потім до людей став ставитися по-іншому. Можливо, мені туди потрібно. Наступна гора – Провісник в Каліфорнії. Не був. В Каліфорнії був безпосередньо, але в горі не був. Дивися, це дуже складна гора, 550 метрів. В чому її складність? Ну, здавалося б, для скелелаза нічого страшного. Але в чому там фішка? Це дуже складна порода для того, щоб туди, ну, як скелелази роблять, щоб там закріпитися в ній, так? Тому вони намагаються закріплятися в тріщинах. Але ж тріщини це, закріплятися в тріщинах це дуже складно, тому часто бувають там падіння. І є такі відчайдухи, які йдуть по тріщинах навіть без страховок. Розумієш? 550 метрів, ця гора називається Провісник. Провісник чого? Господь його знає чого. Хто як пройде, правильно? Але Хушуань там цікавіше. От, слухай, дивися, там, ні, там люди катаються ні. на великах навіть. Валерочка, це вже не це, вибач. Це велосипедна траса Скельмер, Республіка Ірландія. Отут, якщо подивитися, теж особливо нічого такого небезпечного немає. Але якщо подивитися вниз, от туди, там, де море плюхкочеться, то це приблизно 180 метрів, Валерочка, висота, яка ось, скажи, від цього, ну, це небагато, в порівнянні з 500 метрами. Деяких звужується, до речі, Валера, отут поки що нормально їхати, але коли траса отут звужується до 10 сантиметрів, ото вже, я тобі хочу сказати, жим-жим та й відбувається. Потім наступне це водоспади Пелоус у Вашингтоні, США. Що? Можна ж? Ми можемо показати. 22-річний Тайлер Брат зміг наблизити включення 60-метрової прірви водоспадів Пелоус у окрузі Вашингтон у списку маршрутів, придатних для сплаву на байдарці. Що він зробив? Дійшов до крайнього місця, до найвищого, а потім туди вниз 60 метрів плюхнувся. Можемо, в принципі, ось бачиш як? А, ну все він вижив. Все тобто, обвісив, не було його видно, було видно. Обвісив себе камерами і зробив ось такий маршрут. Ага, це він зараз буде стрибати, так? Так? 60 метрів. Ух ти, йо-моє.
Нормально тепер. От тобі хушувань. І ще один маршрут, який вам буде цікавий. Прекрасно. Пишаюся, заздрю таким людям. Веслування біля великої білої акули в Каліфорнії. Чак Паттерсон, точніше Кріс Феллоус, зробив такий туристичний маршрут, коли одного разу поїхав на риболовлю і зрозумів, що білі акули підпливають на найближчу відстань 1,8 десь, тобто фактично 2 метри. Давайте покажемо відео. От, в чому фішка цього туристичного маршруту? Люди підпливають фактично до білих акул, де вони там нерестяться, перебувають. Бачиш? От відстань, і акула вистрибує з води і показує свою щелепу. Відстань десь приблизно 2 метри. От таке. Причому човен там не захищений, фактично відбувається така штука. Такий екстремальний собі турчик. Святослав, друзі, з задоволенням запрошуємо до нашої студії Святослава Стеценка, керівника начальної програми «Київський легіон». Хоча ми сьогодні заохочуємо людей для того, щоб вони провели день без політики, в будь-якому випадку поєдналися з природою, добрий відвідали ранку. Якісь добрий туристичні ранок. Маршрути, але є можливість поєднати і корисне, І ще більш і відпочинок в будь-якому випадку. І відпочинок, і корисне. Святославе, скажіть, будь ласка, от хто є учасниками, основними відвідувачами вашої навчальної програми? Такого певного соціального зрізу нема, тому що люди приходять різні. Єдиний спільний критерій для них – це люди, котрі розуміють свою особисту відповідальність за країну і розуміють, що захищати країну – це обов'язок кожного громадянина. Тобто це, як правило, навчальні вихідні дні, так? Наша програма розподілена на три курси послідовних. Початковий курс, базовий курс і другий базовий курс. Початковий курс – це 4 тижні, 2 рази на тиждень вечірній час теоретичні заняття, щоб люди отримали хоч якісь мінімальні знання з військової справи. І раз на тиждень, вихідний день, 6 годин польових занять. Завершується перший місяць дводенним польовим виходом з ночівлею. І вже за його результатами ті, хто готовий навчатися більше і більш напружено, з них формуються навчальні підрозділи, навчальні відділення взводи. З них самих призначаються командири відділень зводів, і далі відбувається злагодження цих підрозділів і підготовка до дій різних видів бою. Святославо, мене цікавить основні цілі створення, як давно він існує, цей Київський легіон, і все ж таки вартість, я розумію, що вона існує, потрібно за це платити. Починались ми просто як товариство людей, коли висадились війська російські в Криму. Так. Мої товариші, з ким ми разом за часів Майдану охороняли вулиці Києва, пішли, сказали, Святослав Олександрович, розуміємо, громадський порядок – це добре, але зараз війна, ми не вміємо, ми не знаємо. Давайте ви нас, як офіцер, як полковник, навчаєте. Ми з моїм сослуживцем колишнім, спочатку вечірній час, з тими людьми, з ким, кого ми знали особисто, з невеличкою групою, займалися з ними. Після того у нас почалася взаємодія з Українською асоціацією власників зброї. Так. Ми почали проводити такі заняття з власниками зброї. Але з часом зрозуміли, що потрібна окрема програма, тому була створена і зареєстрована громадська організація «Український легіон». Київський легіон – це її навчальний курс для киян. І на сьогодні у нас проходить навчання близько 500 людей. 500 людей на сьогоднішній день? Чи ті, вже, хто вже прийшов? Це ті, хто зараз проходить навчання. Зараз проходить. Що включає навчальна програма в себе, будь ласка? Це початковий курс. Основи дій солдата в бою. Так. Тобто, як поводитися зі зброєю, як пересуватися на полі бою, як правильно вибирати позицію, як діяти узгоджено у складі мінімального підрозділу, як надавати невідкладну допомогу на полі бою, як обладнати собі окоп, як орієнтуватися на місцевості. Тобто елементарні речі, які потрібно знати солдат і вміти солдату. Хто викладає, Юлія, одне питання. Хто викладає, будь ласка, скажіть мені, це бойові офіцери, дієві, які проходили фахові навіть умови сучасної війни, яка ведеться? Це все офіцери запасу, які мають необхідні знання, вміння, досвід і навички. Є офіцери, які брали участь от в нинішніх бойових так. діях? Вони вже, це більш нова війна, в будь-якому випадку з'являються якісь нововведення, і їх засвоюють, так? Ну, нічого нового на цій війні не з'явилося, тому що на війні з'являється тоді, коли з'являються принципово нові системи озброєння військової техніки. Принципово нових тут не з'явилося. Є певні особливості, але вони пов'язані з недоліками планування і ведення бойових дій з нашого боку.
Тобто ви, в принципі, можете розповісти про те, які зараз промахи роблять керівництво Збройних сил України, коли веде тактичні бої на території Донбасу і Луганську. Ви враховуєте ці помилки чи ні? Звичайно, враховуємо, але головні помилки не тактичні, а стратегічні. Головні помилки – це ті, що приймаються на рівні політичного керівництва країни. Основна помилка на даний момент вас як фахівця? Головна помилка – те, що ми намагаємося вести війну непритаманними для неї формами, засобами, способами. І де-факто у нас є війна, де-юре у нас війни нема. У нас сьогодні день без політики. Скажіть, будь ласка, жінки, яка їх кількість в навчальному курсі? Чи всі повертаються до вас, ті, хто прийшов в перший раз, і чи проходять вони повністю курс? Жінки у нас проходять навчання за загальною програмою, нема відмінності для жінок, для чоловіків. Чим далі ми розвиваємося, тим більше жінок до нас приходить, і тим більше відсоток жінок серед наших курсантів. Вартість? Ви не оголосили. Чи є там якась вартість? За що треба платити? Скажімо так, є собі вартість. Ми витрачаємо на підготовку курсанта за один місяць 220-250 гривень. За один місяць? Це ми витрачаємо, так. Переважно це ті кошти, які нам надають як добровільна допомога, люди більш-менш заможні. Тобто людина туди потрапляє, вона отримує харчування чи харчування своєї? Ні, ні, ні. Я думаю, що це все-таки наукові якісь... Технічні речі. Насамперед, це оплата роботи інструкторів, це витрати на матеріальну базу, тому що потрібні макети зброї, потрібні імітаційні засоби, потрібне спорядження. Ну, для початкового курсу у нас навчання безоплатне. Навчання, це початково. Люди нічого не платять. Люди нічого не платять, але якщо люди хочуть отримати кращий рівень підготовки, ми це пояснюємо. Чим більше у нас буде інструкторів, чим менше навантаження буде на одного інструктора, чим більше уваги ми можемо приділяти, тим краще буде ваша підготовка. Ну, тобто індивідуальні заняття. Не індивідуальні заняття. Тобто одна справа, коли інструктор проводить заняття з 1,5 сотні людей. Ну, зрозуміло. Інша справа, коли він проводить заняття з маленьким підрозділом 30 людей. Звичайно, в такому разі якість навчання вища. Добре. Ну, якщо вже заговорили про те, що ви витрачаєте 250-280 на одну людину в місяць, а скажіть, будь ласка, тоді, якщо я хочу вийти на інший левел, так званий, що мені потрібно розуміти, що я маю витратити? В місяць скільки це буде? Ну, от суму все. У нас нема такої суми, яку ми вимагаємо від людей. Якщо людина може зробити добровільний внесок, фіксованої оплати у вас немає. Якщо людина може зробити добровільний внесок, вона його зробить. Якщо не може, вона буде приходити навчатися так, ми будемо шукати можливість, де ці кошти знайти. Для себе ви зрозуміли, хто ж таки все одно приходить і займається. Займається як безкоштовно на першому курсі і далі продовжує навчатися. Хто це з людей? Абсолютно різні люди. Від 18 років до 60 років у нас курсанти. Друзі, приєднуйтеся до цієї програми. Святослав Стеценко, керівник начальної програми «Київський легіон», де люди отримують початкові військові знання. Хто хоче, той продовжує. В будь-якому випадку, зараз зробимо паузу, обов'язково повернемося. Зараз Аліна Мазур з актуальними новинами, цікавими новинами. Ми сьогодні політичні не можемо, вона може. Може все. Алінка, після паузи. Десята ранку в Україні. Про останні події на цю годину. Далі випуску новин на ТВАЙ. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Бойовики більше 40 разів обстрілювали українських військових з артилерії, мінометів та зенітно-ракетних комплексів. Здійснили 7 спроб штурмом, повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Зокрема, російсько-терористичні війська 5 разів штурмували опорні пункти сил АТО біля селищ Старогнатівка і Невельське. І двічі – Донецький аеропорт. У боях під Донецьком терористичне угрупування «Оплот» зазнало серйозних втрат – 40% вбитими та пораненими. Крім того, бойовики продовжують стягувати сили під Щастя, Лисичанськ і Дебальцеве. А в районі Ольгінки, Докучаєвська і Новотроїцька спостерігається зосередження тактичної групи бойовиків. До них тепер додалися ще й гради та гаубиці з Росії.
Маріуполь під контролем української армії. Ситуація стабільна, повідомляє прес-центр АТО. У той же час у районі міста активізувалися диверсійно-розвідувальні групи проросійських сил. Зафіксовані польоти безпілотних літальних апаратів. Уночі на сході України бойовики обстріляли українські позиції в районі Трьохізбенки, Авдіївки, Тоненької, Нікішино та Дебальцеве. Підрозділ в Авдіївці обстріляли із зенітних установок. Терористи штурмували блокпост поблизу Попасної. Атаку відбито. За добу знищені 10 бойовиків та 2 танки. Вогнем у відповідь ліквідовано терориста-снайпера біля села Новоглазьке. Ласпа. Путін поставив задачу сьогодні-завтра зайняти Донецький аеропорт, аби створити там військову базу. Про це заявив екс-голова Служби зовнішньої розвідки України Микола Маламуш в інтерв'ю одному із телеканалів. Це причина запеклих боїв за Донецький аеропорт. Йшлося про обмін, але українська влада проти цього. Росія застосовує важке озброєння, веде активний обстріл і наступ на литовище. Тож потрібно посилити контроль. Контингент потужною технікою або ж у випадку відступу знищити злітну смугу аеропорту, наголосив Маломуш. У Донецьку під час обстрілу загинув співробітник Червоного Хреста, громадянин Швейцарії. Трагедія сталася напередодні о 6-й вечора, коли снаряд, випущений проросійськими бойовиками, поцілив в офіс організації. У вітчизняному МЗС засудили цей терористичний акт, якому немає виправдання. А причетні до нього мають бути негайно притягнуті до кримінальної відповідальності, наголосили у відомстві. США звинувачують Росію у продовженні постачання зброї терористам навіть після досягнення угоди про припинення вогню на сході України. Про це заявила помічник державного секретаря США Вікторія Нуланд на Американсько-Центрально-Європейському стратегічному форумі у Вашингтоні. Нуланд додала, що Америка повинна допомогти Україні захистити себе, але військового вирішення конфлікту бути не може. Адже російська армія завжди буде більшою, і якщо Кремль вирішить завдати удару по Україні, він це зробить. Тож треба зміцнити мирний договір в Україні в усіх його елементах. Головне – відновити міжнародний кордон України. Щоправда, Росія досі заперечує причетність до поставок зброї бойовикам на Донбасі. Влада Гонконгу і учасники парасолькової революції сядуть за стіл переговорів. Першим про це заявив міський голова Лян Джен'їн. Згодом свою готовність до перемовин підтвердили і лідери протестувальників. Водночас Джен'їн відмовився піти у відставку, як того вимагали демонстранти. Дата переговорів ще не узгоджена. Увечері мітингувальники оточили дві ключові урядові будівлі Гонконга і погрожували почати штурм, якщо їхні вимоги не будуть задоволені. Влада у Пекіні акцію протесту називає незаконною. Учора на вулиці міста вийшли і місцевий антимайдан. Учасники провладного руху «Блакитні стрічки» висловили підтримку діям міського голови і поліції. І закликали негайно розблокувати центр Гонконга. Я не піду у відставку, але уряд Гонконгу завжди готовий обговорювати політичні реформи. Водночас, будь-де у світі, якщо протестувальники оточують або займають урядові будівлі, наслідки можуть бути серйозними. Ми повинні створити максимальний простір для діалогу, і ми будемо дивитися на те, що з цього вийде, перш ніж ухвалимо будь-які подальші рішення. Ми сподіваємося на прийняте вирішення ситуації. Сьогодні День німецької єдності – головне національне свято Німеччини. Його відзначають у 24-те. У пам'ять про успішне офіційне воз'єднання Західної і Східної Німеччини 3 жовтня 1990 року. Нагадаю, країна у центрі Європи після Другої світової війни була розділена на 40 років на капіталістичну ФРН і соціалістичну НДР. А єднання Німеччини стало можливим завдяки мирній революції в НДР і падінню Берлінської стіни восени 1989 року, що й слугувало де-факто згуртуванню німецької нації. Сьогодні у Берліні та інших містах пройдуть концерти та гуляння, а увечері влаштують феєрверки. І поки це основні новини на цю годину. Більше дивіться вже об 11:00. Я бажаю вам гарного і, головне, мирного дня. До зустрічі!
з заходом сонця. І до наступлення ночі в суботу єврейський народ в Ізраїлі і во всьому світі буде відмічати Йом-Кіпур – судний день. Самий священний день єврейського календаря. Прекрасно, друзі. Ранкові курасани повернулися, і ми гарантуємо вам ще 15 хвилин, веселих 15, 9 хвилин. Лена, ти обрізала мене. Ще 15? А, слава Богу, ти додала. Тільки жінки можуть так відрізати і зразу ж тут же ж додати. Ну, це залежить від ваших вмінь. Слухай, Валера, на Закарпатті в 2011 році з'явилася туристична послуга «Курйоз-тур». В цьому турі тебе навчають, як із гумором, сприймати курйоз. Так. Ну, ти впав в провалля, але ти готовий до того, що ти сприймаєш це як належне. Ти ще й лежиш на спині з переламаною ногою і регочеш. Сервіс поганий, ти сприймаєш це як належне. Так, загатили тобі за миску борщу 120 гривень, ти: "Ой, дякую, візьміть 150". Який смачний борщ, можна ще одну порцію. От бачиш, я тобі кажу, не треба ходити в тури вихідного дня. Краще ці 120 гривень за миску борщу можна наробити стільки шашлик, вийти до найближчого лісу, от обережненько, акуратненько. От, і Валерочка, все. Але ж у нас, можливо, в найближчий час з'явиться можливість майже безкоштовно, а я вам хочу сказати, в Києві є своя традиція маленька. Люди не ходять на природу, люди ходять в туристичні походи по торгівельним центрам. Так, є. Отже, можливо, націоналізованим буде дуже скоро такий туристичний і шопінговий тур. Це Валера, Ocean Plaza. Так, адже, а що там сталося? Заместитель председателя Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Сенсація, увага, послухайте. Борис Філатов підтримує ідею націоналізації торгового центру Океан Плаза в Києві, який принадлежить російським олігархам Ротенбергам. Тобто частка їх принадлежить. Так, 120 так. чимось тисяч квадратних метрів, виявляється, цього торгового центру так, належить. Я що чув, що позвонив нібито Корбан так. керівникам цього директору цього центру і сказав, що, ребята, готовтесь, це ми... Это уже не ваше, да? Ну, приблизительно что-то такое, типа. И Филатов думали, что будут отрицать. А Филатов, заместитель губернатора Днепропетровска, насколько я понимаю, подтвердил эту информацию. Так. И что они говорят? Про то, что наше правительство молчит, силовики бездействуют, вся государственная машина закрывает глаза на то, что огромная часть отечественной экономики принадлежит стране-агрессору. А в это время оккупанты грабят патриотов. Еще раз натякая на то, что Фирташ и прочие подонки договариваются с оккупантом, ну і вирішили в свою чергу, що найцікавіше, вони ж не говорять, що вони собі відберуть. Ні, вони пропонують націоналізувати. Мається на увазі дніпропетровські бізнесмени, які постраждали під час анексії Криму, їх бізнес відібрали. І тепер іде відвідка, що тепер у Ротенберга, який причастен нібито до цього центру, заберуть 122 тисячі чи якісь акції на ці 122 тисячі квадратних метрів. От вам заміс, як це повернеться, ми далі дізнаємо. Це не політична новина, це економічна. Можливо, це будуть вливання в держбюджет. Друзі, от ми сьогодні вам радили, що на вихідних, ну, я не знаю, у мене будуть свої вихідні, хоча теж на природі, можна сказати, але цивілізований відпочинок на природі буде на дачі в Конча-Заспі, якщо нічого не зміниш. Ой. Юля, ну, я тобі просто кажу, відмінили, тепер же за воду будете нормально платити. Їдь, давай. Проснувся, включив телевізор. Зараз будуть цікаві новини, перемикайте, але пропустите. Проснувся, включив телевізор, і що я вижу? Юлька, що? С гулянки сразу на работу пришла? Или после передачи пойдет без Валерика? А я, знаєте, давно ходжу і дуже часто без Валерика. Дніпропетровськ нам пише. От багато дивляться нас з Дніпропетровську. Прогулка по ночной Севилье возвращает желание жить надолго. Но и по историческим местам Полтавы дарит позитив. Инна из Дніпропетровська написала. А ну ще раз, гупни. Шахтарям стоматологу за зарплатой в швейцарском венке. Это, наверное, речь идет о сыне Януковича, да? То есть, что шахтеры должны идти к нему по зарплату. Побывал в Киеве, Париже и Венеции. Начинаешь гордиться своей планетой. По поводу газа. Народ рассчитался с Ахметкой, а он должен 1 миллиард 250 миллионов. Так, будет у меня тур выходного дня.
Може, йому купити тур вихідного дня? Далеко-далеко, щоб не повернувся. Бюджет 55 гривень, білет – два кінці. Поїду в село на Буряки. Такий собі зелений туризм. Раджу, у кого батьки в селі, частіше там бувати. І не треба ламати голову про туристичний маршрут. Ольга Романенко, я вам хочу сказати, що це частково туристичний маршрут, але частково це і, знаєте, трудове навантаження. Тобто це як трудовий лагерь. Приходиш там і працюєш від ночі до рання, хоча це зараз мати дивиться. Ось така, та ну-ну-ну, прийде вона з лопатою на город. Добре утро, день без політики просто отлично. А коли буде день з курасанами без реклами? Марія Чумак. Питання для нас актуальне. Маша, когда і для нас теж. Ви купите всю рекламу в курасанах, будемо для вас працювати. Маш, ну поки що ви ж знаєте, чим кормиться телевидення. А без політики, і сообщення із Росії, ребята, російський номер. Приємно, що нас смотрять. А без політики ви гораздо лучше. Росія, Сибірь, Новокузнецьк. Прекрасно. Дякуємо вам. Спасибо. Всі ругають рекламу, а слабо за время новостей зробити ролик про походи, щоб було інтересно і смішно Лариса Ніколаєв. Ну, ви знаєте, Лариса, ви приїдьте до нас, ми этот опыт проведемо разом з вами. Тому що ви думаєте, що це так. Клац, і все, і більш нічого. Тут же ж режисер, геній, геній. Федя, подумай, как сейчас за 5 минут мы можем сделать ролик о туризме, чтобы это было весело, смешно и захоплюще. Ну, как, це без керівництва Ларисы из Николаева. Ларисочка, сейчас сделаем. Федя все сделает. Після вашої заставки в студії не те, що в похід. З квартири страшно виходити. Сидорук написав нам. І в суботу будем праздновать день рождения синульки. Манана, наша постійна дописувачка з Сум пише. Манана, приємно соединити та з Днем Учителя. Фотографії вот. Сьогодні нам наперед навіть надсилають. Валерочка. Катерина Даценко пише. Прилини Чернігівщини, Дендропарк, Тростянець, маєток Тарновських у Качанівці, палац пана Галагана, село Сокиринці. До речі, тут бував Тарас Григорович Шевченко. Ось, дивіться, ще раз скажи, де це перлини Чернігівщини, перлини друзі. Чернігівщини. Це 60 гривень, Валерочка, на маршрутному таксі доїхати до міста Чернігова, а там уже всі вам підскажуть, куди. І Качанівка. Я чув про Качанівку, друзі. Якщо немає можливості в похід туристичний відправитися, поїдьте в Качанівку. Хоча це можна теж зробити як похід. Правильно? Так. Поставити і ще, ось дивися, Катерина Даценко теж пише. 5 років поспіль ходила в походи Чернігівщиною з 6 по 10 клас. Сокиринці, Тростянець, Качанівка. Мальовничі краєвиди завжди поверталися з купою позитивних вражень. Але всьому свій час. Тепер 10 років по тому хочеться комфорту і 10 днів без нормального душу навіть уявити собі складно. А моя мама в свої трішки за 50 досі балується. Навіть говорила цього року теж підкорила. О, Василь Тарасюк, вітаємо. Молодці. Вашу маму. Прекрасно. Молодці. Вчителі п'ють ще більше, ніж трактористи. А що вони теж люди і працюють у стресових ситуаціях? Я з вами погоджуюсь. У мене мама, ну, для неї 50 грамів вина – це вже все. Вона п'яна. Галина Михайлівна вже не може викладати ази абетки і читанки, і математики. Угу. Света із Одеси. Одесіти, Светочка, спасибо вам, що ви пишете. Михайловська, 21. Прислали сообщение, что я выиграла Volkswagen Polo. Света вам отвечает. Ребята с Михайловской, кто там розыгрыш эти, раздает Volkswagen Polo. Сидела Света, ей приходит сообщение, я выиграла Volkswagen Polo. Вот Света вам отвечает. Передайте его воинам. Вот. Ну и нам отвечает. Света из Одессы. Вот спасибо, ребята. Надеюсь, вы Светлану услышали. По аналоговому телефону пропал звук в Киеве. Звук в Киеве. Вещь не работает. Особенно неприятно людям, что банки рекламируют. Ну, короче говоря, друзья, но сейчас, поскольку мы в пятницу отвлекаемся, разреши мне, пожалуйста. Я хочу сказать, что telegraph.com.ua, такой есть прекрасный сайт, и вот они сделали подборку фотографий самые смешные, удивительные инженерные выробы. Юля, дивися, якщо у тебе вот такой перехідничок, бачиш, капає водичка чи перехідничок, ти можеш, перехідничок можеш використовувати. Нічого не зрозуміло. Зараз, повірте мені, от інженери, геніальні люди, далі поїхали. Наступна фотка, чи вона не завантажується. От, пилосос. Якщо тобі треба щось підняти з висоти другого поверха, береш на тросику, пилосос прив'язуєш, дивися, як прекрасно можеш витягти все, що завгодно, якщо тебе щось спало, наприклад. Наступна фотографія. Давай. Велосипед проїжджаємо, тут зрозуміло, тут зимовий велосипед для їзди зимовими вулицями засніженими. Наступна, давайте, це швидше. О, Юля, уяви собі, в твоїй духовці немає жодного протвіння.
Дивися, будь ласка, береш вішачки, трємпіляки, говорять на Харківщині, і, пожалуйста, можеш готувати, як потрібно. А нічого ж потрібно кожного разу дивитися, відкривати, вимикати спочатку цю пічку, а потім уже дивитися, як воно підсмажується. О, якщо у тебе напівзламаний пульт, на пальчик вдягаєш пластмасочку, фольгу, і вже... Не вийло того, кому, і естетично, і гарно виглядає. Наступна фотографія, зрозуміло, так? 50 гривень коштує. Дерев'яні піддони на вашій автівці, прекрасно теж розробник. О, оце зупиніть, Федя, дивися, як можна помитися трактористу. Оце їздять в Карпати, Юля, подивися, гріють воду. От набрав води з Дніпра, підпалив і все, і миється. Це якраз людина. Послідовники Віталія Кличка, він же ж говорив, якщо вода холодна, її потрібно підігріти. Оце я не зовсім зрозумів, про що йдеться. Ну, якийсь винахід, напевно, приємний. О, дивіться, якщо у вас немає гарячої води, це нам для зими з вами, товариші, підігрівайте одразу вихід зі смісі, як це називається? Змішувач, змішувач, абсолютно вірно. І водичка у вас буде, і все нормально буде. О, Юля, дивися, якщо вам потрібно розбити велику вежу, піднімаєте трактор, який є дробилом, і довбите собі нормально. Слухай, ну чому? Немає міксера в тебе, крапівне. Я знаю, що в тебе немає міксера, але у тебе завжди є... У мене є блендер. Шуруповерт у тебе є, завжди є. От дві виделочки, і можеш збивати все, що тобі потрібно. Ну що, ви знаєте, як легко? Немає в автівці у тебе тримача стаканчиків. Зроби, нічого важкого немає. Лента, стрічка для скотча. О, Федя, зупини. Будь ласка. Древня Греція. Оце от, уявіть собі, переносний унітаз. Ви знаєте, що багато є таких безунітазних приміщень. Ні, так є ж біотуалет для дітей. Ну, це біотуалет. А це нормально людина зробила туалет. Взяла оцей ковпачок паркувальний, використала, вставила, і все у тебе можна сидіти комфортно і читати книжки. О, подивися, подивися. Тарілка. Не потрібно. Виявляється, можна не використовувати метал, можна використати корзинку, і все нормально, те ж саме виходить. Юля, ти опинялася в ситуації, коли в тебе немає ложки? Немає ложки, немає нічого. Нічого розуму немає. От для походу. Можна ж використати це? Стаканчик вдягаєте на виделку і все, і черпаєте. Ну, це зрозуміло. Стирив і поїхав. Нічого дивного тут немає. Що, тобі не подобається, крапівня? А оце? Оце, мені на автівку. Ти знаєш, мені дуже подобається, як у нас скотч використовують. Trust me, an engineer. Так, повір мені, я інженер. І все, Федя, і давай ще одну. О, для з наступного тижня в київських автошколах. Новий перехід. Новий перехід? Новий перехід. Матерідно. Ну, а оце як стригти газони в Конча-Заспі. Отак стрижуть, піднімають і поїхали. Отакі інженерні винаходи. Придумуйте теж щось і присилайте до ранкових курасанів. Ваші винаходи ми будемо показувати всьому світу. Все. Слухай, я зрозуміла, що український народ, як і російський, по суті, та всі слов'яни, вони не істрібімі. Тому що якщо в їхніх головах народжуються такі варіанти, як вийти, знаєш, вже давним-давно на території європейських країн є можливість не використовувати такі ідіотські речі. Але... Не теребі. Кого? Його? Шляпу мою не теребі. А, зрозуміло. Добре, не буду. Так от, Валера... До чого я веду? До того, що прекрасний у нас сьогодні день, і добре, що ми згадали час від часу лише про існування політиків, хоча хотілося б останнім часом взагалі їх не знати. Але у будь-якому випадку ми б хотіли вас попередити про те, що нам допомога ваша завжди потрібна. Бачите, що хтось чимось зловживає? Падає. Сфотографуйте, зробіть відео, надішліть нам в ефір для того, щоб ми з вами могли на це впливати більш істотніше. Не тільки кожного ранку повторювати прізвище і ім'я по батькові власницю одного ЖЕКа чи начальницю одного ЖЕКа, щоб вона вже рельєф те вставила і щоб світло вмикалося тоді, коли потрібно. А можна повідомлення? Давай. Нас закликають і всіх українців, незалежно де ви знаходитесь, завтра в Чернівцях День міста. Приїжджайте, погуляємо. Тетяна із Чернівців написала. Дякуємо вам дуже. Анекдот. В донецьких вузах будуть видавати дипломи ДНР. І де з таким працювати? Ну, за границею в ЛНР. Ми читали таке. Ну, що у вас зі звуком, всі нас питають. Та нормально все зі звуком. Може глушать. Команді може... ранкових курасанів величезна подяка за фотопідбірку. З вами ранок вдався, написала нам Влада. Дуже нам приємно, що робота наша не йде повз ваших вух і повз ваших сердець. Є можливість... А, хвилина в нас. Хотів показати відео про... От дивіться. Контрастна картинка. Це нібито... Що? А, все, все, я зрозумів, зрозумів. Ну, то нібито Англія, то нібито Франція. Друзі, ну, отакий тиждень вийшов у нас на ранкових курасанах. Я думаю, що з понеділка ми будемо вчити вас брехати.
Ти будеш вчити? Я вважаю, що ти вважаєш, брехати потрібно зараз в ці часи? Валерочка, знаючи тебе вже півтора майже року, ну, ні дня без брехні. Але як він це робить? Він обов'язково розкаже про свої ази брехні в понеділок, вранці. А ви тим часом не вагайтесь, ідіть в поход. Ідіть в похід. А в понеділок ми зустрінемося з новими враженнями після вихідних. Надсилайте нам ще вихідних. Валера, тільки пообіцяю, до дупла дятла сьогодні не треба. Обов'язково. Це моє кредо життєве. Кожне дупло без мене не обходиться. Я пішов.